Друзі, всім доброго ранку. Сьогодні у мене, можна сказати, такий трохи вихідний день. Сьогодні у нас буде 221-й Мерседес. Ну, начебто таких Мерседесів вже було дуже-дуже багато. Але це буде перший автомобіль в історії компанії, що дозволяють знімати. Ну, мається на увазі, не 221-й дозволяють знімати, а дозволяють знімати саме броньований автомобіль. Ми маємо машину, здається, 2008 року. По офіційній версії у неї зараз 120 тисяч кілометрів пробігу. І справа в тому, що приблизно 6 років назад у неї було 80 тисяч. Тобто за 6 років машина проїхала всього сороковничок. І нам це треба буде з'ясувати. Значить, які проблеми можуть бути по цьому двигуну? Та в принципі, зокрема за дірів ніяких. Це 275 мотор, М275, це 5,5. Це бітурбо, це, здається, 517 кабіляк, вибачте, кінських сил, 830 крутящого моменту, і ця машина буває лише на задньому приводі. Принаймні, я ніколи не чув, щоб 221 кузов був з мотором 5,5 на повному приводі. Там лише задній привід. Поїхали. Кажуть, люди, котрі мають 221 Мерседес, вони не спізнюються. Але вже початок 10-ї, і на заправці є оно Ярослав, і все, і більше нікого нема. Оце біле. Оце біле? Так. Якщо десь в лісі поставить тихесеньку газель, то можна почути, як вона ржавіє. Бо нержавих газелей не буває. Чекаємо Мерседес. Забирав її вже з СТО, її там обслуговували повністю нормально, і стеклоподібники дуже допускались, перебрали всю систему повністю. Зараз швидко пускаються? Я стараюся їх взагалі не трогати. Знаю, що вони працюють, але я не трогаю. Мені стрьомно. Доброго дня, друзі. У нас такий цікавий автомобіль. Отут у нас вмонтований вогнегасник, система вогнегасіння. Отут у нас такі цікаві, досить дивні на такому Мерседесі колеса. Тут у нас дуже дивної товщини двері, такий підсилений поріг, датчики всілякі, додаткова вентиляція. От хто підкаже, що з цим автомобілем не так, або що з ним навпаки так. Не знаю, як насчет фото, а відео легесеньке зроблю зараз. До речі, власник може запропонувати своє професійне відео. Я трошки з ним поспілкувався, він водій і він на цьому автомобілі робить перевезення. Перше враження поки що дуже непогане. Єдине, що раз триплексація пішла на склі, але це не страшно. А скле лобове ще не міняли. Просто дивлюсь, раз триплексація трохи пішла. Да, я півжиття продавав скло, я розумію, скільки воно коштує, тим паче зараз в нинішніх реаліях хер його знайдеш. Тому що... Ну, воно ж поки що на їзду не впливає, і за кордон я виїжджав. Тобто, що воно таке, типу, естетичний вигляд? Ну, можна, якщо мова про естетику, можна зверху шелкографію наклеїти, і буде щастя на якийсь час. Потім воно повигорає, і буде погано. Попередньо машина цікава, машина не ухнюкана, машина не убита, тому зараз поїдемо на СТО і будемо вже дивитися детальніше. Що ми знаємо про цей Мерседес? Ми знаємо про те, що це громадянська версія, ну, тобто це не перекуп, це власник його продає. Він займається звозом людей і ну, це його бізнес. У нього є декілька бусів. У нього... І цей Мерседес він також брав під роботу, але зараз не дуже багато на нього попит, тому він його продає. Купував він його у американських журналістів. Я розказував вашому колезі, що
він працював журналістом. Ну, я і зараз з ними працюю, тільки вони вже менше приїжджають. А раніше вони, коли війна почалась, вони зразу в Києві вже були ще до війни, і коли почалась війна, вони вже були і... Тобто вони купили дві CS-ки, я не знаю, де вони взагалі їх купили. А потім ми почали їздити вже туди на схід, і там вже джипи тільки треба були. І вони, виходить, купили ще два крузера. Ну, а на цих їздили так по, скажімо так, по Україні без жесті, взагалі, да? Дуже мало на них їздили, по Києву катались. Ну, Ірпінь, Буча туди. І з'їздили раз в Харків, потім вони вирішили, що краще купити джипи. А якої країни журналіста? CBS News, це американські новини. Взагалі журналісти майже всі британці, а канал американський. Поки що стан автомобіля задовільний. Ні, звісно, що є там декілька, ну як декілька, фарбований він, скажімо так. І не скрізь дуже якісно фарбований. Я скажу інакше. Для машини, котрій вже 15 років, то від преміума там залишилось по сучасним міркам начебто небагато. Але все одно це преміум. Що стосовно 221-го, от зараз Ярослав на ньому їде, я у нього запитаю враження. Я не знаю, чи їздив він на броньованих машинах, але взагалі, коли їдеш на 221-му, таке враження, що він важить під 3,5 тонни, бо він їде так вальяжно, ну, дуже-дуже класно. А тяжка машина їде ще комфортніше, тому я думаю, що враження у Ярослава будуть класні. І що цікаво ще, в такій машині буде дуже-дуже тихесенько. Зараз вони пишуть там якесь відео, напевно, і почуєте, що тут є шум, не дивлячись на те, що тут плюс-мінус нормальна шумка, а там взагалі буде тихесенько. Блін, нормально. Це я так, навіть до половини не довго. Ну, все одно, ну відчувається, що вона дуже важка, дуже-дуже важка. Це відчувається просто. Для цікавості запитання, от якщо їде вона плюс-мінус так же, гальмує, ну звісно, якщо з розумом теж плюс-мінус так же, то по витратам, наскільки воно додає. Ясно, що люди не дуже рахують. Я просто в шоці, скільки вона по трасі брала? 12. Ми думали, вона 20, а вона 12. Реально 12 літрів. На круїзі, да, плавненько? Ні, просто їхав. З різними швидкостями там. По місту вона, звичайно, буде до 20-ки брати. Світофори, розгони. А коли вона вже набрала, вона переходить в якийсь такий режим, що взагалі просто економить. Ну, просто Onyx C90 V8 4.4 двигун. Так там, в принципі, менше 20-ки по місту вона не споживає. Так, вона достатньо міцна, але не броньована. Як враження? Танк. Ну, я можу сказати, що звичайний 221-й – це танк, а це ще й тяжолий танк, правда, без пушки. Так, тяжолий танк і ще така сама історія, як в наших військових броньованих тачках. Все скло працює, як ніби ти в окулярах. Це якщо поганий зір у людини, то, в принципі, можна без окулярів їздити в ній. Приближуючи? Ну, трошки приближаю, так. Да. Оптичний обман називається. І ще, до речі, от ви їдете прямо за нами, а зв'язок поганенько рація пробиває. Ось так. Навіть радіостанції, машина ось 5 метрів перед нами, але Ярослав каже, що рація у них шипить. А це ще на даху стоїть піпець. Антенна в 70 сантиметрів. І вона йде з КСВ-0, у неї близько одиниці. 1-0, хотів сказати. Ну, мені просто повезло з цією антеною. Та антена також дуже класна. І враховуючи таку маленьку відстань, там... Тому броньований автомобіль – це сила. Їдемо зараз на Юніком оглядати автомобіль. Чому на якому – це окрема історія. Але я зараз пристроївся за машиною ззаді, зараз покажу. Їду зараз за ним для того, щоб подивитися, чи нема у нього якихось вредних вихлопів з вихлопної труби. Все нормально, все чудово, я ж якось вражений. Тобто нічого не димить, нічого не пердить. Тому плюс-мінус, поки враження нормальне, але їдемо далі.
як по емоціях. Мої емоції, мене зараз нахер ноги відріже, блін, цими дверима, блін. О, єба! О, ну, до речі, ця тяга гідравлічна, яка тримає двері, вона навіть майже їх тримає. Ну, воно не відріже мені ноги, но, коротше, придавить, но не відріже. Я не слабий, двері просто важкі. Проникновение незаконное или что? Не, это типа разгонять толпу, когда едешь, десь там. Знаешь, несанкционированное проникновение. Підйомники Мерседесик наш, зараз вже тут дещо діагностували, вже поскидали там колеса. Що у нас тут по копоті? Ну, трошки є традиційно, як і має бути, в принципі. Коротше, злетіли пластмаски, хомутики з цих захистів, ну, це дрібнички. У нас відомо, що всі диски під заміну, тому що вони мають вже такий достатньо сильний знос, достатньо сильний бордюр. Колодки типу норм по товщині, а сам диск зношений, ну і він помальований такий полосами. Тобто це в ідеалі їх би замінити. Якщо вони в ходу нормально, то ще нормально. Ну, рекомендації по заміні треба. Зараз, поки Ярослав додивляється, я можу сказати, що... Коротше, по-перше, тут вже ще одна машина, ще один бронювік стоїть на цей. Ми сюди просто влізли з ногами, так що у нас часу мало. Отут зараз я спробую засняти, що камера не зніме, так. Цей замок верхній не стоїть, і там підложена резинка. Тобто оцей втулка стабілізатора, вона, ну коротше, не в замкі. Нічого страшного, але зробить правильно. Хоча я розумію, що ми сюди її поставили, а поставили її сюди тому, що вже оці втулки болталися, і просто додатково ще пласт резини поклали, і воно, типу, стало більш жорстким, і таким чином вирішили цю проблему. Проблема вирішена, але надовго. Тобто розуміємо, що воно... Типа не альо. Тормозні диски, вони ще живі, колодки попереду ще живі. Цьому акцентую увагу саме на цих колодках, дисках, тому що один диск коштує 10+. Набор колодок щось біля 8. Це так, не на Юнікомі. На Юнікомі трошки дорожче. Потім так, опильникам все нормально, все сухо. Пильник, внутрішній пильник, зовнішній, всі цілі. У нас є зауваження по важелям підвіски. Важель номер 4, важель номер 3 і важель номер 1. От, видно навіть, що трошки відслоївся саленблок від одного з важелів. Це те, що візуально навіть помітно. Ворушіння. І от на тому, виходить, який це важель номер 1. Зараз я приближу. Видно теж на самому саленблоку, видно тріщини. Тобто цей важель теж під заміну. Те, що позадку. Тут от ми бачимо, що трохи розсохлися ці вже резинки, які тримають глушник, але воно ще, в принципі, тримається. По редуктору у нас він, в принципі, з усіх боків сухий і цілий, але вже в такій достатній корозії воно от відпадає трошки. Ну, мерз як мерз, коротше. Так, тут по муфті теж мікротріщини є, але зауважень до неї нема. Тут питань поки що немає. Сам кузов, в принципі, непогано виглядає, не гнилий, як для Мерседеса. Бачимо цей весь безкінечний захист, який ми знімати не будемо, бо його максимально складно. Нам тут 2 дні треба буде просидіти, щоб його зняти, поставити на місце. По захисту бачимо там під захистом, що, в принципі, гнилі нема, іржі нема, пластини на місці. По кронштейнам, по порогам там видно, що все, в принципі, ціле. Цей речаг ще живий, але розуміємо, що якщо як кеди будуть міняти один, то будуть міняти важель і інший. Тому що цьому вже дуже тяжко.
А цьому важелю ще не дуже тяжко. Ми ще додатково зараз будемо стужати мотор. Години через 3-4 повернемо сюди для того, щоб зробити ендоскопію. Поки що ось спілкуємося, загибаємо пальчики, що тут є. Поки що тут все. Далі зараз Ярослав зупиниться, я піду розкажу, що ззаді. Так, що, міняємось? Так. Да. Знаєте, що попереду? Да. По передку та сама історія, в принципі, у нас з гальмами. Якщо в ходу питань не буде, то воно, в принципі, буде нормально, но рекомендації сервіса, ну і, в принципі, і мої, бо я бачу ту саму картину, як і ззаду. Колодки, типу, нормальні, а сама поверхня вже на підході, скажімо, теж дуже великі такі ритвинки, дуже великі бордюри. Короче, я би це вже теж міняв би. Далі, що тут видно, втулка стабілізатора. Встановили додаткову резинку, воно на зверху просто пластина знаходиться. В принципі, я думаю, це продлили просто життя втулки стабілізатора. Далі, по передку. Цей важель під заміну, бо тут проблема з шаровою опорою. До речі, на всіх 4 колесах. Є питання по колесам, їх треба рівняти. Її треба рівняти. Ну, а так, в принципі, більше питань по ходовій, по підвісці я не побачив. І, в принципі, сервісмен додаткових зауважень не дав. Тому подивимось зараз тут на стан кузова. Теж, в принципі, ще нормально виглядає. Пластини, до речі, ну, такі достатньо потужні, сказати по правді. Достатньо непогані пластини, причому ці бокові, там де зони, де люди сидять, вони товщі йдуть по товщині. Це захист чисто коробки, і він набагато менший. Так, подивимось, тут у нас теж все сухо, ніяких моментів немає, так само демпфер. В порядку, тут у нас теж, в принципі, все сухо візуально, немає ніяких поки що моментів. Може, зверху щось ми побачимо. По радіаторам теж вони всі виглядають більш-менш нормально. Трошки підзаламані соти, трошки забиті піском. А так в цілому все, в принципі, непогано. Есть такой у Мерседесов блок, называется Assist Plus. Это где все сервисные работы записываются, включая пробег за всю историю автомобиля. И проще всего, конечно, по нему понять пробег. Вот, допустим, видим, первая запись у нас была на пробеге 4500 в ассисте. Все ТОшки. Да, все ТОшки первые. Вот видишь, 4500 пробег. Ну, сервис 1, сервис 3. И... Не, ну это тоже можно пофиксить, но... Очень тяжело. Очень тяжело, да. Потом 9500 идет он. 19, 29, 39, 48, 48, 56, 58, 65, 116, 118. Да. То есть тут как бы все порядок. Кошки не хотят, да? Да нет, ну его нафиг, лучше полностью не опускай, никто не знает, подымется она потом или нет. А как же по чек-листу? Да, тут у нас все порядок. Щойно ми почали читати автомобіль, хлопці нам кажуть, слухайте, у нас зараз обідня перерва, тому ми закриваємо бокс. Ну і ми що, приймаємо рішення, правильно, також пойти похарчуватися з хлопцями. І заодно після ендоскопа вже дочитаємо двигун. Ну, якщо буде що там читати.
апаратик вже просто, щоб, як то кажуть, щоб була інформація. Є тут достатньо багато фарбованих елементів. Дах, наприклад, у нас не фарбований, стійка, капот. Коротше, тут більше цікавить подивитись, як воно виглядає. Ну, двері оці фарбовані, це 100%. Ну, воно і видно по бруду, видно, в принципі, що от воно пробиває плюс. Що стосується візуалу, ну, всі диски от в такому стані, трошки облущилась вже фарба від алюмінію, вона окислена, і воно отак от просто відвалюється шматочками. Це такий собі момент. Потім, ну, так як у нас особливості конструкції дверей і всього, воно трошки отак от повигинало їх пропелером. В принципі, це не критично, вони на всіх, на багатьох є такі нюанси. Двері багато разів перепаковувались по завісах, бо дуже важкі. І постійно у них оці рухи відбуваються. Так, задні дверцята у нас теж фарбовані. Заднє це крило у нас в нормальному стані. Є також присутні багато подряпин по машині. Задній бампер фарбований теж. Це, в принципі, видно неозброєним оком. І на сонці воно відрізняється достатньо по кольору. Плюс тут є у нас такі косяки, м'ятини. Раз, два, три, чотири. Достатньо покоцаний він. І тут теж м'ятини. Ну, коротше, всі кромки побиті будуть. Ну, вони будуть побиті, тому що двері важкі. Вони просто їх дуже часто б'ються об щось. Ну і тут у нас, звісно, все фарбоване. Кришка багажника у нас не фарбована. А кришка багажника, повторюсь, не працює, не закривається. Ну все ж таки є. Раз, два, три, чотири. Є що робити, є що полярувати. Воно, в принципі, все прибирається. Ну, але це треба прибирати. Тут є елементи, які фарбувалися і заполяровувалися. От, в принципі, спробую показати. От видна помітна така полоса. Це границя полірування. От, і тут вона є, така сама полоса. Тобто тут відбувалися якісь малярні роботи, полірувальні роботи і так далі. От у нас є такі затертості, такі сколи. Ну, коротше, машинка косметична, є чим займатися. Тут у нас теж фарбовані елементи, тут теж фарбовані елементи. Двері теж фарбовані. Ну, коротше, фарбовано воно дуже багато. Єдине, що це все без тоталова якогось, без шпаклі, просто чиста косметика. Але озброєним оком, навіть в неосвітленому приміщенні, видно, що воно фарбувалося. Плюс-мінус нормальна історія. Вони майже всі будуть фарбовані, майже всі з дефектами. Далі задній бампер теж фарбований, теж тут є такі дефекти. От скол, от тріснутий ліхтар. От, і всередині воно вже брудне, і трошки там якісь помахи живуть. Тут теж бруд всередині. Ну і сам бампер фарбований багато разів, і в принципі так само неозброєним оком це помітно. Скло все, ну ви бачили це все скло. В принципі, додати нема чого. Сколи є на оцьому верхньому шару. Воно, в принципі, буде по-любому. От. І сколи, і затертості зараз. Ну, в принципі, оці всі крапочки, це все сколи по склу. Ну, в принципі, отака от історія. Так, підзніму поки що салончик. Встановлений, достановлений додатковий поріг. На ньому теж є подряпини такі деякі м'ятини. Сам прийом в нормальному стані. Скобиці багато разів регулювалися, двері знімались теж багато разів. Ставилися додаткові завіси. Дуже довго відкритими дверима не можна тримати, тому я швиденько так. Забувся сказати один важливий момент. І цей важливий момент, чому не потрібно тримати двері відчиненими. Вони важать 135 кг одна дверчатка. І, ні, звісно, що можна їх тримати відкритими. От як зробив, вийшов на парковку, собі відкрив двері і зрозумів, що нічого не буде. А в броньовому на автомобілі розумієте, що ви дуже часто будете їздити на регулювання петель. І це свідчить про те, що у цього автомобіля петлі дійсно вони регулювалися. А що стосовно доводчиків на передніх задніх дверях, то барін повинен їздити лише на задніх дверях. Тому на задніх дверях доводчики є.
А на передніх нема, тому що водій що? Правильно, водій повинен страждати. Навіть якщо він знаходиться в преміум Мерседесі, він повинен страждати. І йому нема доводчиків. Ну, так вирішив Мерседес. На рулі є затертості. Стертий руль, він видно, в принципі. Ніжна, достатньо ніжна шкіра. У них навіть на такому пробігу може вона так стиратися. По сидінню, сидіння з вентиляцією, з підігрівом виглядає нормально. Є отут зацепи такого характеру. От, від ременя або від зброї, не знаю, що тут було. Такі зацепи тут присутні. Так, паски безпеки є цілі. Красиві, тут все у нас теж гарно, все інше тут від звичайного С-класу, тут стеля інша, інші пороги, інші, трошки інша оця обшива. Так, педальний вузол, тут стерта педаль гальмівна, так, тут у нас теж, в принципі, все виглядає непогано, приборка. Скло на приборці є слабкі, непомітні подряпини. Тут, в принципі, по центральній консолі все присутнє, все на місці. Тут є отакі от сколи на шкірі. Двосторонній цей бардачок працює. На передніх дверях дотяжок немає. Дотяжки тільки на задніх. З відкритими стеклами цього робити не потрібно. От цей осколочок відлітає на ура, якщо хлопати з відкритими дверями. Взяли, наругали, коротше, отут теж у нас є такі дрібні дефекти. По обшиві, по салону тут вони будуть присутні, бо я так розумію, що тут їздили не з порожніми руками. Холодильник, просто кармани, коротше, все, в принципі, на своїх місцях. Так, стеля. Стелі питань теж не бачу, немає. Трошки він зношеніший, ніж, скажімо так, звичайна еска. В хорошому стані, тому що, я ж кажу, з пустими руками в цих машинах не їздять, всі на зброї постійно, тому вона така буде трошки покоцана. Так, задні дотяжки працюють. По багажнику на даний момент кришка не піднімається, не опускається, бо дуже сильно просівший акумулятор. Так, трошки тут у нас волого, м'яко кажучи. Це все конденсат на диску, в принципі, комплектність вся присутня. Багажник теж такий не, скажімо так, не в ідеальному стані, але все ціле, все на своїх місцях. Є такі брудні місця, подряпини, оттиски на шкірі. На жаль, без цього не вийде. Це, в принципі, теж непогано. Тут є такі затертості на шкірі, на матеріалі. І тут є такі подряпинки. Це все, в принципі, можна пофіксити. Це все прибирається, дивлячись, які задачі від машини потребуються. Обідня перерва у нас вже закінчилася і прийшов час розборки двигуна. Ще годинку часу розбереться і можемо залізти подивитися в серце мотора. Зараз будемо робити ендоскопію на оцього броньованого кабана, що висить на підйомнику. Тобто це броньований автомобіль. Так от, для того, щоб зробити ендоскопію, треба купити отаких наконечників 24 штуки. Чому 24 штуки? Тому що тут 12-циліндровий двигун і на кожному двигуні стоїть по дві свічки. Оцю штуку треба міняти. Я зараз поясню. Це такий собі запобіжник. Коли знімається планка, там на справа з лівої сторони стоїть така планка з високовольтними катушками, і оці всередині резинки вони рвуться. Звісно, що можна назад порвані поставити, але потім через них буде пробивати іскра. А планка небагато, не мало, коштує 1500 доларів одна, їх там стоїть дві. Тому краще заплатити 4800 гривень за оці резинки зараз, ніж потім, через коли машина вийде, і через хвилин 10-15 ви заплатите ще 120 тисяч гривень. Тому от така у нас сурова реальність того, що значить зробити ендоскопію на Мерседесі 12-циліндровому М275 двигун. А вдруг повезе і достануться візи. Чого вилазить? Ні, ми не про те. Грубо говоря, ми про те, останеться ли колпаків
Самое главное, чтобы крайне не А, придется ли любиться? Либо придется заниматься, да. Очень часто бывает, прикрепают наконечник, ну, резинка прикрепляет к свече, и ты часа полтора кусочками вынимаешь это все. И это процесс самое такой крайне, увлекательный. А нема, один остался. Нет, два. Раз, два, три, четыре. Да нет, что... Сколько их осталось? Раз, два, три, четыре, пять штук осталось в цилиндрах. На свечах. На свечах. На свечах, да. А тут, ух ты, ёпти, а тут... А тут две осталось. Красиво это. Вот идеальность. Ну, чтобы просто человек мог сравнить. Вот типа нормальдос, а вот вот оно счастье. Я пришлю. Нет, так у нас же запись будет. У нас же пишется сейчас, да? Я пока просто просмотрел, я запишу. Без вопросов. Друзья, зараз спробую пояснити, що відбувається. Ось свічка запалення. Коли мотор потребляє дуже багато масла, коли йде згорання, отут от образовується іскра. І отут залишається від масляної пилі нальот. І коли оцей нальот буде між електродами замкне отут, буде добрий день. Ну, мається на увазі, з ладу вийде сама катушка запалення. Катушка запалення, ми пам'ятаємо, що вона коштує дуже-дуже дорого. І тому це вся історія, що можна їздити довго на цьому автомобілі, вона така, тимчасова. Ну як? Я скажу, якщо можна заливати, якщо будете заливати дороге низькозольне масло, тобто з низьким содержанням, як буде українською, з низьким содержанням золи, після того, як буде продукт гріння, то, по-перше, і каталізатор дуже багато проживе, і на свічах буде образовуватися менше нагару. Але все це історія тимчасова. Не, у мене за дірами, у мене вже 70 тисяч мотор. У мене лантра за дірами була, і він простучав 100 тисяч. Нічого страшного. Руслан говорить не вірити цьому. Я кажу, що... Перший знає. Скільки ще проїде? 70 тисяч? Я не бачив, що там. Зараз вам Руслан прокоментує. Він спеціаліст по задірам у мерседесах. Так плюс-мінус, що і в мене. А, нормально, так, значить. Так можна їздити, йопсі. Скільки масла треба? А не стучить? Ні. Так він і їде так, що... Що він стучать буде? Так, а що їде? Тут крутячого 830, щоб йому не їхати. Ні, ну я говорю, сильно хуже їде, ніж обично. Він говорить, ну отак десь і поїхав. Ну, коротше, і це я, каже, на половинку нажав. Ну, ні, ну їхати їде. Руслан, як тобі? Блін, типа, враховуючи вартість автомобіля, чи сюди закласти вартість ремонту мотору або його заміни, а це, вибачайте, да, 12 на скотлів, то це, звісно, крепко. Ну, я не знаю, ну скільки тут на ремонт, тут 15 тисяч доларів ремонту. Друзі, насправді, от історія в те, що Руслан сказав 15 тисяч доларів, це зробити для себе. Насправді, якщо просто вход, входний квиток, це від 6 тисяч доларів загільзувати, поміняти поршня. Це при умові того, що там залишаться шатуни, залишаться пальці, залишаться вкладиші, все залишиться в моторі плюс-мінус нормально, якщо не буде потрібно нічого додаткового. А ми розуміємо, що коли щось знімається на машині, котрій під 40 років, там завжди щось знайдеться. Там прокладки, резиночки, ой, пластикові елементи, ті, що стоять на цьому моторі, це майже все кріплення, воно може потріскатися, коли ви будете знімати. Ставить назад, так собі історія. Тому Руслан сказав, з таким, не запасом, а, чесно кажучи, така нормальна ціна за цей двигун відремонтувати. Тому що старт, я вам скажу, що десь біля 6. Хоча, якщо зателефонувати на якусь станцію, скажуть, о, ну приїжджай, там за двушечку зробимо, але вскриття починається. Там то. Гільзувати, гільзи купи, на станок звози. Коротше, п'ятнашечка – це так, щоб зробити плюс-мінус по-нормальному. Хоча, якщо акцентувати увагу, поставити туди облівщені шатуни, якщо пойти в ковані поршня, якщо вдуть тому мотору, поігратися в цю історію, то там бюджети взагалі улітають в космос. Тому в середньому, да, машина коштує 45, мотор відремонтувати 15. Думайте. А скільки він стоїть, кстати? 40 з чимось. За стару машину, да, вона броньована. Але ж, блін. Без коментарів. От іноді дуже-дуже хочеться розкошний автомобіль, а ще й хочеться безпечний автомобіль. А що може бути розкошним та безпечним? Правильно,
Mercedes S-класа броньований. У нас є броньований автомобіль, у нас він майже в ідеальному стані, все класно, все чудово, зокрема одної маленької деталі. Всі 12 циліндрів, вони подрані. Па-па-парапам. Друзі, от я вже приїхав, я вже перевдягнувся, і я розумію, що я забув сказати дуже таку сакраментальну штуку. От, казалось би, ми приговорили цей двигун, але машина їздить собі нормально, не димить, не пердіться, нічого нема, але 12 циліндрів подряпаний, і воно їздить. Так, їздить, і воно буде ще їздить. Я зараз поясню, чому і чим це чревато, тому що це вся історія до пори до часу. Значить, перше, чому не видно, це цілі каталізатори. Тобто екологія у цього автомобіля ще отакенна. Поки що, опять-таки акцентую увагу, що це до пори до часу, доки все це мастило не заб'є соти, до того, що пропускна способність буде вже не здатна це всю штуку переварити. А не дай Боже, ви не зальєте ні скозольного масла, то це буде процес ще швидший. Тепер, що стосовно масла, для того, щоб цей двигун жив з такими задірами, це приблизно треба долівати літри півтори, ну, тисячі на дві, на дві з половиною, десь так, ну, з такими задірами. Ну, плюс-мінус, ну, окей, хорошо, літр, ну, не принципово, все одно. За 10 тисяч 10 літрів прийдеться долити, і ця вся історія, вона буде вилітати вам в вихлопні труби. Далі, для того, щоб їздити, треба поміняти, іноді міняти всі свічки, ну, як іноді, частенько. Чесно кажучи, раз в 15-20 тисяч цю процедуру, що розібрати пів двигуна, познімати інтеркулери, познімати кришки, добратися, познімати паливні ці елементи трубки, мається на увазі кріплення, добратися до свічок, всю цю штуку пооткидувати, скажіть, я забувся, саме катушки запалення, ті, що там дорога історія, ну, на Юнікомі півтори штуки стоїть, але я скажу, що а можна знайти за 1100-1200 десь так, а можна навіть упоротися і знайти їх по $1000. Але це треба витрати десь приблизно тиждень часу. Ну, навряд чи хтось буде займатися такою історією, хто буде купувати собі такий автомобіль. А прийдеться це робити раз на 15-20 тисяч. І при цьому купувати заново 24 свічки, прийдеться купувати заново 24 колпачка. Ну, при таких пробігах вони будуть доставатися плюс-мінус нормально. Але якщо він розривається, з'являється мікротрещина, то потім іскра пробиває на корпус і добрий день, все одно катушку прийдеться купувати. Тому купуємо 24 свічки, купуємо 24 колпачка, раз на 15-20 тисяч цю штуку міняємо, і тоді машина ще приїде там, ну, 1070 при таких умовах, і при цьому доливати мастило. Так от, ми цей мотор приговорили, ми розуміємо, що йому вже не добре. Як це лікується? Значить, купується автомобіль, витягується це серце, розбирається двигун, гільзується, ставиться туди чавунні гільзи, і далі цей мотор їздить довго і щасливо. Тоді у цього автомобіля буде ще отакого життя. Ось, що можна зробити з цим двигуном і та штука, котру я забувся сказати в відео. Для нас це такі речі, ну, вони самі собою розуміючися. Але люди до нас звертаються для того, щоб цього уникнути. І нам це треба пояснять. Тому отака от історія. Все, тепер я побіг далі, бо мене вже чекають вдома. Всім пока. Короче, у нас що? У нас 221-й. В принципі, 221 як 221. Салон, кузов зовні, плюс-мінус середній стан, скажімо, є недоліки по зовнішності, є недоліки по салону. Це 275-й мотор, там на 500 чимось сил, на 800 момента. Коротше, є часто дуже підозри на задіри. Ми зазирнули всередину і, в принципі, все стало ясно, ми закінчуємо огляд. Якось так. Двигун ви побачите самі, який там, в якому стані будуть, я думаю, фото якісь чи відео. Задіристий, непрогнозований, рекомендований бути не може, в принципі. Це непрогнозована максимальна історія. Не ясно, скільки він ще проїде. Може 500 метрів, може 20 тисяч кілометрів, може 70 тисяч кілометрів. В принципі, ну, були якісь надії на те, що там все буде нормально, але нам досвід показує, що там нормально все не буде. Ну і, в принципі, в даному випадку це так і сталося. Задіри достатньо сильні і, коротше, прогнозувати ми не можемо, що буде з цим мотором через тисячу, через
10 тисяч, тим більше, ну і так далі. До речі, нормально ця печенька трошки цікавіше працює, ніж лаунч. Ну, принаймні, вона роздупляється і якось там швидко це все щелкає. Показники плюс-мінус такі самі, як ланч показує, але робиться все в рази швидше. А що я охеревший? Друзі, у мене на сьогодні все. З вами був Микола Тарануха. Всім пока-пока. Слідкуйте за 275-ми моторами. Мотор насправді от такий. Але якщо він більше стоїть, то хто колотає, то буде вам отака біда. Насправді, та машина класна, але мотор тут вже приговорений. Чесно кажучи, на ньому ще можна їздити, але кожні 20 тисяч міняють свічки, і я думаю, що 1070 він буде їздити, потім поки не вилетить катушка запалення, вилетить катушка запалення ще 1500, і потім вже прийдеться все-таки загільзувати заново блок і їздить далі нормально. Це все із-за того, що ця машина стоїть і просто на холостих калатає. Коротше, можна розповідати до всарачки. Машина плюс-мінус нормальна, серце у неї погане. Все, у мене все. Я пішов.